А Федерація футболу України отримає нове керівництво та нового президента 6 березня. Такий головний підсумок 16-го щорічного конгресу ФФУ. Тож поки що революції у будинку футболу не відбулося, і Анатолій Коньков до березня продовжить виконувати свої обов'язки і буде готуватися до позачергового конгресу, коли вирішиться його доля. Також щорічне зібрання усіх колективних членів ФФУ відвідав віце-президент УЄФА Григорій Суркіс. Він одразу зазначив, що проти будь-яких революцій в українському футболі і прибув до Києва як миротворець. Нічого сверхвидающегося или сверхординарного, на мой взгляд, сегодня не состоялось. Конгресс, который, в общем-то, подвел итоги деятельности Федерации за предыдущие годы, дает возможность сегодня подвести определенную черту. Сухая масса, какая у меня лично осталась, что так жить дальше нельзя. Это не я говорю, это говорят те люди, которые приехали из центра, с востока, с запада, с глубинки и так далее, и так далее. Все голосования прошли сегодня фактически единогласно. Никто не ущемлен. Никто не ущемлен ни в своем праве, ни президент апеллировать к тем людям, кто его выбирал. Никто сегодня не ущемлен в том праве, чтобы иметь возможность высказать свою точку зрения уже на ближайшем конгрессе и, соответственно, возможно, выдвинуть нового лидера.